В самому центрі Ужгорода, в підвалі гуманітарного центру «Совине гніздо» щодня кипить робота. Тут виплітають сітки. За кожною сплетеною сіточкою – історії людей, які плетуть, та для кого це маскувальне спорядження робиться. Пані Тетяна приїхала з Харкова до Ужгорода. Тут вже другий рік живе з дочкою та онучкою. Жінка каже, не може залишитись осторонь, коли йде війна. Направляємо, щоб хлопцям, в першу чергу, допомогти, щоб вони себе зберегли і щоб сітки якось їм допомагали. І за те, що вони нас там боронять і дають нам тут жити, хочеться їм допомагати, хоч чимось, хоч якусь краплю внести. Коли війна нас доганяє і руйнує життя, важко не скласти руки, а натомість намагатись робити щось далі заради майбутнього. В палаці дітей та юнацтва, що в Ужгороді, також є люди, які виплітають сітки попри все. Серед них і 7-річний Дамір з Миколаєва. Це для наших захисників. Так летять ракети, і ракети не бачать. І треба це робити, щоб не бачили там людей. Ми від ракет ховалися. Приїхали сюди. Скоро обратно поїдемо додому в Миколаїв. Треба дом. Дом зовсім без вікон. Хлопчик в Ужгороді разом із бабусею. Попри зруйноване житло, бабуся з онуком навіть не мають на думці опускати руки. І майже щодня приходять сюди для того, аби наблизити перемогу. Онук в нас, коли приїжджали машини з нашими захисниками, то він завжди маше, вони йому машуть. Ми сюди приїхали, якраз дізналися, що тут плетуть сітки, і ми вирішили, звісно, що також ходити і плести, допомагати нашим захисникам. Сюди приходять різні люди з різними історіями, але об'єднує їх одне – велике бажання допомогти нашим захисникам. Волонтери кажуть, маскувальне спорядження потрібне повсякчас, відповідно й людей потребують для їх виплітання. Нічого у нас, на жаль, не змінюється, тому що сітки – це є розхідний матеріал. І він завжди потрібний. Міняється сезон, міняється дислокація наших військових. Збільшується якась техніка, ще, це дуже розхідний матеріал, тому сітки потрібні нам завжди і потрібні будуть вже, бачите, вже літо закінчується, не закінчується, але вже зелені переходять в жовтіші сітки, а потім будуть і білі сітки, тому потреба завжди є. І потреба в людях теж завжди є, тому що, як ви теж бачите, що людей не збільшується, людей навпаки зменшується. Плести сітки може кожен бажаючий. Щодня на волонтерів чекають як у Падіюні, так і в Совиному гнізді.